Пацки завершу, добре? Будете користуватися допомогою? Я сказав, що буду, щоб мені 8 разів говорити. Ну, будь ласка, я вам даю можливість скористатися. Давайте, користуємося. Телефонуйте до адвокату, до фахівця. Я вже телефонував. Ясно. Він поза зоною. Тоді вимушений буду винести постанову, в разі справи вважаю завершеним. Штраф 425 гривень, придивили відповідні документи. Посвідчення видязі. На підставі чого, якщо є у мене... Зачекайте, будь ласка. На підставі чого, якщо у вас на відео є? Зачекайте, будь ласка, пару хвилин, зараз буде постанова. Я вам не буду пояснювати, ми тут не будемо повторювати. Добре. Добре. Я не знаю, що робити. Я потім пишу просто відео, я то скасую. Але скасуйте, блядь, я не попадаю в Київ, блядь. Рано треба бути. Треба не розібратися по людську, я почув. Я звикнув, коли я достав там не до залу. Звідси водій, оскільки хочете скористатися правами, даю вам можливість скористатися. Буду вам писати, бажаєте перенести розгляд справи, так розумію? Ну я хочу скористатися юридичною допомогою, можете мені забезпечити безкоштовного адвоката, я почекаю. Дивіться, безкоштовного адвоката зараз, на жаль, немає. Чому? Маю право своїм. Ви ж маєте своїх адвокатів, вони мають дозвола на виїзд в комендантську годину. Державних є. Не знаю. Я вам даю зараз можливість. Ну я знаю, що ваші мають виїзд. Дивіться, до комендантської годину. Буду переносити вам розгляд справи, наскільки розумію. На 6.10 за адресою з 373 на 6.10. 73 чи 31? Тут зараз я скажу точно, яка адреса. Скажи, будь ласка, яка адреса, щоб я не помилився. 31. Може, завезе. 331 на 6.10 ранку. Я зараз випишу вам повідомлення, добре? Зачекайте пару хвилин. Я заплачу. А чого тут не вказано прізвище, хто мене викликає на стрічку 31? І кабінет, прізвище. Зараз зазначить, колега, може... А як я приїду і до кого я приїду? Хто має розглядати справу? Каталах Роман Богданович, вам представляли. Ну то добре, що представлявся, але бумага є бумага. Тато, ви ж на службі, вам немає різниці, ви перед службою віддихаєте. Та ні, то людський фактор то забагато. Якщо він застрелив, якщо вас поліцай застрелили в діллі людину і помилився, то навіть помилки. Людина, що ви рівняєте. Що значить рівняєте? Він теж був на службі чи він був поза службою? Ручкою застрелити, вам що то обідив вас, то він прав поліцейський чи що? Я питаюся, що... Ні, я питаюся, що... Ви не рівняєте? Ну як не рівняєте? В Києві застрелив пасажира, доганяли машину. Ну як, ну, Медведєва? Скільки країна, скільки ситуацій? Олійник. Ну то як стільки сили? Ну так олійник, ну... Ні, не олійник. Прізвище прізвище поліцая, та олійник. Поліцейський. Та, ну, так. Ви помилилися, бачите, немає... Ну я не знаю, якщо він застрелив людину, чи він тепер поліцейський. Людина поліцай, ну нема такого поняття поліцай. Ну це ж некоректно, некоректно. Ну якщо він застрелив людину, то його не знає, чому можна назвати людиною. Та слухайте, ну то при чому тут? Є у нас суд, є компетентні органи, вони визначають. Я до того веду, що ми не в ідеальній живемо, в країні, в суспільстві і так далі. Водії у нас тут не ідеальні теж, поліцейські не ідеальні, громадяни не ідеальні. То життя. Всі стараємося бути кращими, але виходить не завжди так. Водії кричать до поліцейських. Поліцейські, бачите. Так само кричать собі до водіїв. Та кричать, бачите, що такий там. А ви маєте бути стресоустойчивим, мені здається.
Так то що, хіба стрес чи що? Дивіться, я ж спокійно з вами спілкуюсь. А я зараз що, не спокійно? Я спокійно. Ну. Я ж просто з вами вашою мовою спілкуюсь, щоб вам було зручно. Ні, ви не маєте спілкуватися з моєю мовою. Ви маєте поводити себе тактовно, у вас є приказ від міністра. А вона хіба не тактовно? Ні. Тобто ви себе зі мною вели не себе тактовно? Як ви себе як мінімум надогадно наговорили. А ви себе зі мною вели не тактовно? Ви себе... Що значить не тактовно? Ну, то я що, вас матюкав, посилав. А я що, вас матюкав чи посилав? Ні, ви себе вели не тактовно. Мені здається, ви маєте вести так себе, щоб я брав з вас приклад. Ви беріть з мене приклад. Ну, я не буду брати приклад, бо ви не мене... Так це не я, це ви до мене, а я вам відповідаю. Ви не маєте права відповідати. Ви не маєте права відповідати моєю мовою. Чому? Я вас образив. Ну, тому що наказ вас так звучить. А я вас образив, я матюкнувся до вас, вам нахамив, може. Ні, ви маєте, маєте поводитись тактовно. Так це є тактовно? Ні, це не тактовно. Так тактовно, шановні, ну, що ви крутите? Ви як там грішні справи до мене крутите? Ну ви ж теж, ви як бачите, як ви все трактуєте в свою сторону. Добре. Я вам говорю, вийдіть, покажіть необхідні справи, ви бачите, ви... Навіщо? Вам треба було встановити мою особу, а не справи? Що ви говорите на купу, одне з одним, готові впиратись, тратити тут півгодини, годину так, свого так, часу, так. Людину не довести, але всі вимоги порушити, ну... Людина так само не має дозволу на пересування в комендантську годину. Прошу? Людина так само не має дозволу на пересування в комендантську годину. Ну, бачите, який ви юридично. Ну так, чого ви на нього нічого не пишете, на мене пишете? Так ви водій, у вас вже дуже. Яка різниця? Ми двоє їдемо в одній машині. Ну. Яка різниця, чи водій, чи пасажир? Комендантська година окремо для водія? Ваші права в правилах дорожнього руху, які затверджені постановою Кабміну. Водій наділений одніми правами обоє. І що комендантська година розділяє людей? В якому розумінні? Ну, водійові не можна їхати комендантську годину, треба дозвіл, а пасажиру можна. У водія є обов'язки пред'являти документи. Ну, я ж продивив. І ряд інших обов'язків. Я ж продивив. На вашу відеокамеру все записано? Ну які ви документи пред'явили? Всі три. Ну. Ну. Мені пред'явили. Так. Коли колега щодо вас хотів розглянути справу, в зв'язку з чим? Ну, пояснили ж вам уже. За що? Ну, ви не пам'ятаєте? За аптечку? Ви адекватний? За аптечку чи за що? Ну, за ті речі, які я вам говорив. Аптечка, вогнегасник. Так, от воно є. Зупинки. От воно є. От воно є? Ну, от перенесення справи. Що от воно є? Ну. Так, а за непред'явлення документів? Ну, то ж я вам говорю, вам колега пояснює, що є ситуація, ви не пред'являєте документи. Як не пред'явив, якщо вони є у вас на камері? У мене на камері? Так. Ну, а як я з цієї камери можу їх подивитися? То нормально, ви занесли в планшет і перевірили мене. Ну, це вже потім ми занесли по паспорту ваше. Ні, не по паспорту, по посвідченню водія. Та ну що ви вигадуєте, це на купу. Ну, це на камері є. Та які питання, я що... Добре, будемо витребувати. Та витребувати, я тільки за те, щоб ми всі відшліфовувалися. Та нема різниці. Навіть ціною справи. По паспорту запам'ятав... По якому паспорту, якщо я показував? По паспорту запитав прізвище, ім'я, а я потім... Ні. Звідки ви знали по паспорту моє... Я встиг прочитати... Звідки ви знали по паспорту моє по батькові, якщо там не написано, бо я вам показував закордон. Ви ж мене називали, ви мене називали ім'я по батькові. Звідки ви знали моє по батькові, якщо... Я потім вів і знайшов, що такі документи... Ну, за мною... Фактично, посвідчення ви таке не... За мною посвідчення зареєстроване? Чи я позбавлений? Ну, я позбавлений, чи воно є? Ви чуєте, що я вам кажу? Так я ж вам на камеру показував. Я ж вам показував всі три документи. Ні, мені ви нічого не показували. Ви так от мігнули і все. Законодавство каже, що має бути в достатньо. Слухайте, як мені, якщо я йому говорив 8 разів дивитися посвідчення? Та я на ти з вами дивіться, не переходив? Та слухайте, то ви мені ще не двоїтеся. Пан поліцейський може і 20 хвилин дивитися на посвідчення. Пишу, я вам можу тикати чи ні? Можу тикати? Я вам можу тикати? Не можете. Чому? Чому? Я вам тоді теж забороняю до мене тикати. Ні. Ви громадянин і я теж громадянин. Хто сказав, що я громадянин? Ви громадянин. Хто сказав? Паспорт. Ні. Ви мені паспорт придумали. Ну і що? Значить, ви громадянин? Ні. Громадянин? Ні. А паспорт як вам видалити? Не знаю. Ви смішний чоловік, а то капець. Та ви дорослий чоловік, ну та ведіть себе по-дорослому. Ну що ви вже починаєте якісь такі... Та я не починаю. Дитячий садок бавити. Та просто в мене вся купа є скасованих постанов. А я нічого не маю проти. То я ж вам зразу пояснив, наша розмова з вами повинна була тривати там, ну, до 5 хвилин. Так, вона так і мала тривати. Просто ви вирішили мене доколупати. Я не вирішив вас доколупати. Я вам просто сказав, придивіться, що ви Я вам все пред'явив. Ви не пред'явили?
Я вам все пред'явив. Потім вже пред'явили, коли почали кричати на мене. Нащо ви на мене кричите? Це значить, коли почав кричати, то я вам пред'являв водія. Ну, а і свідоцтво про реєстрацію, і страховку. Я міг не... Страховку вам не треба до комендантської години. Ну це ви так думаєте. Як я так думаю? Навіщо вам страховка? З точки зору комендантської години. Я дивлюсь з точки зору зупиненого водія. Так. А з якої цілі ви мене зупинили? Прошу? З якої цілі ви мене зупинили? Та зупинок може бути дуже багато. Ну так добре, а ви мене з якої зупинили? З якою? Так. Ну на підставі того, щоб комендантська година. Комендантську годину, так. Для того, щоб знати, хто порушує комендантську годину, треба просто встановити особу. Так. Ви її встановили? Але, дивіться, ви ж якби ви йшли просто пішоходом, то на тому би і завершили. Угу. Але ви водій, учасник дорожнього руху, так. У вас є обов'язки, і в мене є обов'язок перевірити, чи ви дотримуєтесь такого обов'язку. Все просто. Добре. Посвідчення показали, ви подивіться, скільки біля вас машин проїхало багато. Так. Дивіться, ви один тільки тут. От я спеціально чекаю, щоб ви мали план по постановах. Та в нас немає ніякого плану. Ну, якщо б у вас не було... Ну, дивіться, от скільки якщо машин вас... проїхало, ви бачили, щоб ви комусь винесли постанову? Якщо б у вас не водій. Було... Ну, чуєте мене, скільки водій проїхало машин? Ну, я ж вам кажу, якщо б у вас не було плану, то ви б нічого не говорили. Послухайте, який план? Мені той план нікому не потрібен. Є просто у вас обов'язок дотримуйтесь його. Якщо ви дотримуєтесь, до вас ніяких питань немає. Ну, ви ж самі не дотримуєтесь. Ви б лише собі показали те, що вам говорять показати, і ви б повезли того пасажира собі далі. Та мені яка різниця? Ну, бачите, ви так нічого не заплатив. Відповідально відносите. Ну, бо ви його не довезли. Ну, так. Я від нього нічого вимагати не буду. Так і не вимагайте. То ваші вже там взаємовідносини, я в них не лізу, якось там домовлялись, не домовлялись, не знаю. Але ну це ж ти... просто хочете тих емоцій, хочете... Так, хочу. Хочу трошки закинути в YouTube про львівську поліцію, бо бачу Руслана мало. Та закидайте, то ваше право, я що претендую на щось чи що. То ваше право, хочете закидайте, хочете не закидайте. Якщо ви вважаєте, що це адекватна поведінка вас як водія, то як громадянина, ну, ваше право. Ніхто ж нікуди не ховається, ні йде. Покажіть мені своє посвідчення, щоб я просто знав, з яких камер ви треба бувати. Хто у вас тут в екіпажі? Чи ви один екіпаж, чи то і два екіпажі? З вами спілкується один. Один екіпаж? Дві машини, бачите, одна і друга. Але всі, хто з вами спілкується, це один екіпаж. Ні, щоб я просто знав, в кого з камери, якщо треба буде, треба бути відео, хто був. Я просто не буду знімати на голос, прочитаю все. Якщо ні, фонарик не світиться, бачите? Ну, типа, заступає машина. Я просто прочитаю все. Прочитайте, тако трошки. Борисенко, Роман Вікторович. Дякую, більше мене нічого не цікавить. Там дійсно таке. Пане Іванович, є запрошення вас. 6-10-1, вулиця Стрийська, 31, де ми знаходимося. На яку годину? 6-10. А звідки ви знаєте, що я першу справу розгляну за 10 хвилин? Прошу? Звідки ви знаєте, що я першу справу розгляну за 10 хвилин? А звідки ви взяли, що я знаю, коли ви взагалі маєте роздати справу? Дивіться. Я вас запрошую. Мене на 6 годину справа. Просте, не думаю. Я так встановлю. Ні, я думаю, що ми не встигнемо. Тому що ми будемо витребувати відео. Добре, відео свій будете витребувати. Угу. На даний момент будете брати? Підпоставити? Звісно. Будь ласка. Один і другий підпис, маєте два зразка. Початок 11-го 2025. А то ви мені виписували? Особисто перше? Я. Ні, перше. Ні, це не він. А хто покличте його, тому що він не писав свої дані? Мене хтось запрошує, ні прізвища нема, хто запрошує. Я свої дані там маю. Хто мене запрошує? Куди мене запрошує? До кого? Запишіть там свої прізвища, що внизу. Штибель, так? Так, Штибель Андрій Михайлович. Знаємо такого, знаємо такого, так. І ваших батьків знаємо. Ні, на особистості ні, але батьків знаю Штибель. Ну, колись така була ситуація, що знаю. Колись їм треба була допомога. А звідки ці батьки роблять? Ну, я ж вам кажу, що я знаю Штибель. Штибелі фульвові знаєте скільки? Ні, не стільки. Ім'я хоча б можна сказати, яке знаєте? Я ж вам кажу, що я знаю ваших батьків. Михайло Штибель чи що? Тримайте, ой, Боже. Не спішіть. Не спішусь. Будь ласка, це вам запрошую. Ручка. Зараз ще інспектор допише свої дані. Ну, я теж так думаю, бо я ну, запрошений і непонятно куди. Стрийська 31, там все зазначено. Стрийська 31. Ні, в першому я не знаю. Я на своїй копії все вписав, тут похопцем писати. Ну, то трошки неправильно, але що. Добре, що не застрелюю. Можна їхати? Тільки не стріляйте, добре? Може я зразу лицом в пол?
просто дуже... А скажіть, що я, пане поліцейський, скажіть, що я прочитаю ваші, ну, посвідчення на те, щоб знати, в кого витребувати відео. Щоб я, ну, потім не шукав, не знавав, на хто, на якому екіпажі був. Екіпаж... Я не буду знімати, просто прочитаю його на камеру і все. І ще ви, якщо можна. Звичайно. Це підроблене посвідчення. Ні, у вас нікого немає посвідчення, не починайте. У вас просто є на жетон до нагрудного знаку. Ні, можна вище, щоб світло світило. Ні, вище, вище. Щоб світло зі стовба світило. О. Каталах Роман Богданович. Каталах, а не Каталах. Ну, я Цянькало, може бути Цянькало. Я мені то. Цянькало чи Цянькало, воно нічого не міняється. Наголос міняється. Та що то міняється, слухайте? Як Цянька, так і Цянька. Деталі в житті змінюються. Трошки, як попробую так, щоб отак. Штибель Андрій Михайлович. Дякую. Кажу, пане, деталі в житті змінюють все. От людина проживає в квартирі, да? Квартири можуть бути різною. Так само, як наголос може бути різною. А від наголосу і від рівня квартири міняється. І... Ну, міняється. Ну, що я вас образив? Я, якщо я вас образив, то я прошу вас пробачення. Та ні, о 6 годині ранку побачимося. Вам привезти каву чи що? Нічого нам не треба. Добре. Домовилось. Ні, кава то не корупція, то не фінанси. Все, будьте здорові.